45 років у сільському господарстві, 33 з яких очолює агропідприємство. Анатолій Семенович Васінін належить до когорти керівників, що за виробничими справами ніколи не забувають про людей, які живуть та працюють поруч із ними. Мабуть, тому й обрали його мешканці Богдохівського району на останніх виборах депутатом Харківської обласної ради. По Оборівці за нього проголосували всі. Ну, чоловік, який виріс на землі, всю життя працював на землі з людьми, вирощував хліб. Це вважається сама мирна професія – вирощувати хліб. І я тільки добрі теплі слова за нього можу сказати. Беручи на себе депутатські обов'язки, хотів власним прикладом показати, що базові сільгоспідприємства мають піклуватися про села, на території яких вони працюють, розповідає Анатолій Васінін. Дороги, водогін, школи та дитячі садки – це лише невелика частина питань, які завжди в центрі уваги депутата Анатолія Васініна. Проблеми на селі – це перш за все вода. У нас на сьогоднішній день по селах практично нема колодязів, і це проблемна із проблем, де набрати води. Значить, ми обслуговуємо села Губарівка, Микитівка, Дмитрівка, Матвіївка, обезпечуємо їх водою. У нас 13 скважин, ми беремо розрішення і на водопостачу, розрішення і по санітарній службі. Це сільським радам робити, їм треба десь 40-50 тисяч в кожній сільській раді, а ми це робимо безплатно, навіть не виставляємо тарифи по поставці води. Не буває такого дня, щоб до нього не підійшли люди. Люди підходять із усіх сіл, які тут неподалік від нас у господарстві, і так і району. І велику увагу він приділяє кожній людині. Коли народжується дитина, дає матеріальну допомогу, коли одружується людина, ми виписуємо теличку. Велику увагу приділяє він школі, дуже велику увагу. Ми її допомогу, як і продуктами харчування, організовує поїздки на літніх канікули, табір відпочинку теж спонсорується. Минулого року завдяки Анатолію Семеновичу з'явилася у Губарівці нова котельня. Вона забезпечує теплом діточок у місцевому навчально-виховному комплексі. Сільська рада, я проплатив гроші на котел, а Анатолій Семенович виділив матеріали і зробили зараз. Котельня в нас працює на відходах. Затрат практично коштів нема, а тепло, і діти довольні, батьки. Фермерське господарство «Промінь» – одне з найкращих у Богодухівському районі. Його продукцію знають та люблять. І швиденько розкупають на районних ярмарках. Частину грошей, які вторгували на останньому передноворічному ярмарку, колектив підприємства передав на підтримку української армії. Ми ніколи не хаяли ні президента, ні уряд. Кажуть, на Бога надійся, сам не плашай. І наше господарство, як воно, я прийняв його в 88-му році, до цих пір воно працює. Благодаря, звісно, моїм спеціалістам, їх дуже багато, і роботникам, ми держимося в кучі і рішаємо ці всі проблеми і свого господарства, і ті проблеми, які є на селі, в районі і в області. Що показово, у Губарівці сьогодні народжується найбільше у Богодухівському районі дітей. До дитячого садочку – черга. Не менш приємна статистика. Молодь залишається працювати у селі. Біля майстерні ми зустріли Андрія та Євгена. Хлопці навчаються на зварювальників та планують після закінчення училища повернутися до рідного села. Про цивілізованість суспільства можна судити з того, як ставиться воно до людей похилого віку. У Промені своїх ветеранів поважають. Кілька десятків років тому започаткували традицію урочистих проводів на пенсію. Живе традиція і сьогодні. Для них звучить сама їхня улюблена пісня, знімають їх на відео, залишаємо їм ці диски, і це пам'ять на такі довгі роки. І ще про одну добру депутатську справу Анатолія Васініна розповіли нам у районі. За підтримки директора Променя у Богодухові будується нова церква – дерев'яний Святодухівський храм, який стане візитною карткою міста.